Лівий берег Києва. Здавалось би, що в Києві може бути менш історичним, ніж лівий берег. На лівому березі багато автомобілів, багато шуму, висока густота населення. Місцеві жителі, інакше як Вордер, це місце і не називають. Але насправді Київське лівобережжя – це ціла ікумена, окремий світ, який існує в 17-18 столітті на цих територіях. Тут ціла купа млинів, сіножатий, корм пшенків, сіл і слобідок. Хоча багато із киян пам'ятає, що в 19 столітті це місце відходило до Остерського повіту Чернігівської губернії. Одначе в 17-18, особливо в часи Гетьманщини, адміністративний поділ був тут іще складніше. Більша частина Лівобережжя відходила до Гоголівської сотні Київського полку. І тільки невеличкий шматочок, включаючи хутір Дарниця і село Бортничі, відходив до Бориспільської сотні Переяславського полку. Конкретно зараз ми знаходимося на дуже важливій артерії Гетьманського лівобережжя на березі річки Дарниця. У 18 столітті тут стоїть як мінімум три млини, це не враховуючи млин на Дарницькому хуторі. Отже, мене звати Андрій Оленич. Рік на дворі 1765, і ми гуляємо Київським лівобережжям. Треба сказати, що тут все навкруги поламається, а от це буде... Більша частина сучасних районів міста Києва походять від старих гетьманських сіл. В часи Гетьманщини адміністративно вони належали до Гоголівської сотні Київського полку. Сотня ця була достатньо неоднорідна. Центр знаходився в місті Гоголів. Частина сіл розміщувалась по басейну річки Трубіж. Тоді мовою оригінального документа цю річку називали Трубайло. Інша частина сіл проходила по басейну річки Дніпро і переважно належала монастирям. Одне із таких сіл – село Кухмістрова Слобода. Воно знаходилось колись на березі теперішнього озера Тельмін. Але раніше це була протока, яка впадала в Дніпро. Село це отримало свою назву, як і більша частина сіл, від своєї приналежності до певної групи монастирів. Конкретно це село належало працівникам трапезної Києво-Печерської лаври. Звідти ця назва – Кухмістр. Кухмістр – старий термін, який зараз можна було перекласти як шеф-кухар. Оскільки в старій середньовічній традиції до людини, яка гарно володіла своєю справою, вживався термін майстер. Звідти ціла купа різноманітних назв, таких як ротмістер і кухмістер. Кухмістер – майстер на кухні. Це село станом на 1765 рік достатньо велике. Тут більше 30 дворів, є ремісник-ткач, є три млини на річці Дарниця, записані за цим селом. І є шинок на дві хати, де мешкає шинкар зі своєю родиною. Ймовірно, це саме той шинок, який на картах кінця 18 століття згадується як трактир городський Красний.
один із важливих типів локації на лівому березі Києва у 18 столітті – це трактири і шинки. На жаль, в цій частині міста відомий тільки один окремий трактир. Відомий як трактир городський, називаємий Красним. Скоріше за все, це трактир чи шинок, записаний за Кухмістровою Слободою. У 1765 році він згадується в переписі як невеличкий шинок за територією, за межами села Кухмістрова Слобода, де мешкає шинкар зі своєю родиною. У 19 столітті цей трактир отримує свою назву. Хоча, як Красний трактир, він згадується вже в кінці 18-го. Ці свідчення, які дійшли до нас про цей шинок, зазвичай згадують про нього як про досить суворе і небезпечне місце, де збирались різноманітні небезпечні і антисоціальні елементи. Приблизно в такому стані цей шинок існував в 19 столітті. Зараз місце, де він колись стояв, зайнято радянським районом із хрущівок, і тут проходить вулиця Віфліємська та вулиця Тампере. Село Позняки. Село відоме принаймні з 1538 року, коли є перші документальні згадки. Село належало Видобицькому монастирю і, власне, в контексті володінь цього монастиря воно і згадується. Село отримало свою назву, скоріше за все, від назви річки, на якій воно стоїть. Це річка Позняківка. Сьогодні це вже, на жаль, не річка, а озеро всередині такої достатньо щільної, багатоповерхової забудови. Село має 22 двори, станом на 1765 рік. Більша частина населення займається тим, що ловить рибу. Власне, тут знаходились рибні лови Видобицького монастиря, і майже все населення займалося саме цим, скажімо, підготовкою риби для трапезної монастиря. Ремісників тут на той час немає, хоча є церква. Село значно збільшується в кінці 18 століття, але в 19 столітті воно горить, потім воно знову збільшується. Більша частина тих районів села, які навіть не так. Не дивлячись на те, що значна частина села сьогодні зайнята багатоповерховою забудовою, якимось дивом історичне серце, де існувала забудова, і ще починаючи з 16 століття, вона лишилась абсолютно непорушною. І сьогодні ми можемо побачити оцей от шматок старого гетьманського села в оточенні сучасних багатоповерхових будинків. На жаль, археологічні дослідження тут ніколи не проводились, тому ми точно не можемо сказати, чи існувало тут поселення людей раніше за 16 століття. Можливо, в майбутньому вдасться дослідити це місце більш детально. Наступна локація нашої мандрівки – це село Осокорки. На початку 18 століття воно згадується в переписах як Осокірки. Ну, власне, етимологія теж прозора від Осоки, якою, можливо, заросла ця місцевість у середній чи ранньомодерному періоді. Перша історична згадка про Осокорки – 1070 рік. Принаймні, всередині 18 століття в ході суперечностей за ці території між Троїцьким монастирем Києво-Печерської лаври і Видубицьким монастирем. Видубицький монастир надає документи, які датовані 11 століттям,
де згадується серед інших населених пунктів і село Осокірки. Одначе, наскільки ці документи були правдивими і справжніми, ми зараз сказати не можемо, оскільки вони не дійшли до нас. Вони просто згадуються в ході судових справ 18 століття. Суперечності між монастирями закінчилися вже у другій половині 18 століття, коли село поділили на дві частини між двома монастирями, на село Осокорки і дірєвню Осокорки. Власне, за моєю спиною ми бачимо історичний центр саме села Осокорки, де стояла церква Івана Богослова. Ця церква стояла у 18 столітті, принаймні вперше вона згадується в переписі 1723 року, і її можна знайти ще на картах середини 20 століття. На цьому місці зараз стоїть невеличкий храм Московського патріархату, який, ми бачимо, вирішив збудувати собі маленький храм з житловим комплексом. Причому прямо в історичному центрі, на місці ймовірного кладовища, яким користувалися жителі села Осокорки. Ось такі реалії Києва. Перша згадка про село Осокірки, ймовірно, 1070 рік. Але цей рік згадується у судових документах в 1756 році в ході суперечностей Троїцького монастиря Києво-Печерської лаври і Видубицького монастиря. Видубицький монастир вважає Осокірки своєю давньою вотчиною, надає документи, де ця територія жалована монастирю і ще Всеволодом Ярославичем. Одначе, наскільки ці документи справжні, ми не можемо робити висновок, тому що ми їх не бачили. Вони просто згадуються в переліку судового процесу середини 18 століття. Суперечності між монастирями закінчились тим, що Осокірки поділили на дві частини. Принаймні, вже в кінці 18 століття на картах ми можемо побачити село Осокірки і дірєвню Осокірки. Відповідно, в селі, оскільки це село, там має бути церква. В дірєвні церкви немає. В Осокорках стояла одна єдина церква – церква Івана Богослова. Ми бачимо її на її місці зараз, оцю от невеличку церкву Московського патріархата. Оригінальна церква 18 століття, ймовірно, була змінена на нову в 19-му і стояла до середини 20-го. Зараз ця територія була віддана Московському патріархату, який вирішив креативно використати цю площу і збудувати там храмовий комплекс із житловим комплексом. І ми бачимо будівництво за моєю спиною. Одначе, це місце – це історичний осередок, історичний центр старого села, де, ймовірно, знаходилось кладовище і сам храм, оскільки погост кладовища обов'язково будувався на святій землі навколо церкви. Ось такі київські реалії. Остання локація нашої сьогоднішньої мандрівки – це Дарницький млин або хутір на річці Дарниця. Ймовірно, найранніший час його появи – це середина 17 століття. Він є на карті Юрія Немирича. Одначе, цей хутір відходить уже зовсім до іншого району. Це Бориспільська сотня Переяславського полку, а ніяк не Київського полку. Одначе, зараз це територія міста Києва. Якраз на місці сучасного Дарницького ТЕЦ протікає залишок річки Дарниця, яка зараз каналізована. На цій річці стояв хутір, який мав два двори і водяний млин. При водяному млині був шинок, який ми можемо побачити на карті кінця 18 століття. В середині 19 століття цей хутір ще функціонував. Там ще стояв старий млин на два колеса, його згадують сучасники. І там можна було зупинитися на деякий час при корчмі. Пізніше Дарниця стала зовсім іншим районом. Спочатку районом дач в кінці 19 століття, а в 20 столітті це перетворилось на окремий типовий житловий район міста Києва з великою потужною тепловою електростанцією. Але це вже абсолютно інша історія.